Асоціація карикатуристів України в Чернігові організувала виставку карикатур на злободенні теми нашого життя. Вже вкотре їх приймав наш художній музей, в якого склалися дружні взаємовідносини з асоціацією. Адже карикатура – це вид мистецтва, яке дає можливість показати життя і людей з гумором. У нас дуже багато явищ, які можна і треба висміювати, колись по-доброму, десь по-доброму, десь трошки, можливо, тут і сатира присутня, але взагалі дуже цікаво. Це таке графічне уявлення щодо того, чого ми не можемо побороти або позбутися. От. І хотілося б сказати, що подібні виставки вони потрібні. Карикатура переживала свій підйом в радянські часи. За її допомогою показували і висміювали всі недоліки того суспільства. На сьогодні вона занепадає, і карикатуристи жаліються на утиски з боку влади через процвітання в інтернеті та телебаченні політичної карикатури. Достатньо йде зажим преси і, звісно, карикатури. А карикатура чомусь у цих людей пользується, вони бояться її. Я не понимаю, потому что, может быть, они читать не умеют, поэтому для них картинка – это очень страшно. Но карикатура как таковая – это естественная вещь, потому что ты человек публичный, и не надо себя представлять Бога. Такі заходи, на думку їх організаторів, мають поступово відроджувати інтерес до цього виду мистецтва. Адже в наші часи тільки гумор і сатира як найкраще можуть описати проблеми і успіхи сьогодення.